вони представляють найкращих газодимозахисників, які були вибрані на першому етапі під час проведення районних змагань. Працювати в диму, заходити туди, де все живе, звідти тікає, де висока надвисока температура, і вони повинні працювати. І ці змагання в черговий раз підтвердять їх професіоналізм, піднімуть їхні навички, і опять же ж вони покажуть, хто з них найкращий. Тренування завжди має бути, щоб не було ніяких казусів. Для того і проводять такі заняття для нас, щоб ми трималися в тонусі, як то кажуть, щоб вміли відпрацювати до кінця. Постійно стараюся брати участь, вдосконалюю свої навички, а також показую якби своїм прикладом особовому складу, що потрібно чим краще виконувати свої завдання за призначенням.